Покровськ увійшов до переліку 15 перспективних міст Донецької та Луганської областей, в яких європейські експерти зустрічаються з представниками влади, бізнесу та громадських організацій. Гості впевнені, що тісна співпраця муніципалітетів європейських міст з українськими матиме позитивні результати. Ми зустрічаємося не лише з представниками муніципалітетів, а й з представниками громадських організацій та бізнесу. І віримо, що завдяки такій співпраці можливий розвиток. Особливо ми зацікавлені в обміні досвідом з молодіжними організаціями. Бо саме за молоддю – майбутнє. Зокрема, європейські діти мали б можливість більше дізнатися про українських дітей і навпаки. В рамках проєктів передбачається також фінансування нових громадських молодіжних груп, підтримка бізнес-асоціацій, громадських освітніх ініціатив, організація культурних заходів та фестивалів. Експерти вже встигли ознайомитися із Покровськом, і наше місто їм сподобалось. Покровськ сподобався, велике та файне місто. Вже встигли зустрітися із молоддю, а також із представниками асоціації шахтарських міст. Покровськ – промислове місто, тут є проблеми через військовий конфлікт, а також необхідність переорієнтуватися з видобутку вугілля на інші види економіки. Саме це досить близько багатьом європейським містам. Виконуюча повноваження Покровського міського голови розповіла іноземцям про наше місто, напрямки його розвитку, потенціал, історію та культурну спадщину Леонтовича. Усі, хто був присутній на засіданні, сподіваються на подальшу плідну співпрацю. Сотрудничество с городами Европы предполагается в сфере экономики, местной экономики, создания новых рабочих мест, трансформация угольной промышленности, а также, конечно, по культурным, спортивным направлениям особенно обращают внимание и интересует наш город и также поддерживается фондом. Это сотрудничество по молодежным организациям, о той молодежной раде, которая сейчас у нас создана и начинает функционировать, а также по общественным советам. Бизнес в нашем городе существует, мелкий бизнес, который сталкивается с одной проблемой. Это территория, помещения, коммуникации. Что такое технопарк? Технопарк, ну, это большая территория с подъездными путями, с какими-то коммуникациями, в котором могут собраться несколько мелких бизнесов с одной большой идеей. Для молодых ученых, которые проживают в городе Покровске, такая встреча может принести новые горизонты, открыть доступ к европейским базам, научным базам, завязать какие-то, может, творческие встречи, творческие проекты, которые принесут пользу как городу, так и Украине в целом. За результатами таких зустрічей з 15 міст Донеччини та Луганщини будуть обрані 5, які і візьмуть участь у програмах співробітництва з європейськими містами. І покровчани сподіваються, що наше місто буде одним із них.